Южненська міська галерея продовжує манити митців з різних міст України. 10 травня в нашому місті відкрилася спільна виставка двох одеських художниць. Захід відвідали найвідданіші шанувальники мистецтва та художники Южного. Познайомилася з авторами і моя колега Ірина Ботнар. Повернутися у дитинство та побачити фантастичні світи можна на новій виставці у Южненській галереї. Лілія Юнусова та Анастасія Полинько – одеські художниці-подруги. Лілія вже втретє представляє свої роботи у Южному. Займається образотворчим мистецтвом з дитинства, але ніколи в житті не брала уроків малювання. Основна професія – дизайн одягу. Крім того, Лілія працює викладачем у художній школі. На виставці представила 33 картини у графіці. Творить під псевдонімом Лілія Футурист. Мені здається, коли створюєш стиль, він може віками бути. Тому важливо створити стиль, унікальність цього стилю. А мода – це так. Сьогодні вона є, завтра її немає. А стиль буде завжди. Тому створю все, що зв'язано зі стилем. У кожному людині має присутствувати трохи дитинності. Мені здається, потрібно в будь-якому віці зберігати свого внутрішнього дитина. Він нам допомагає рухатися вперед. Тому що дитина внутрішній, він вірить в лучшее, в доброту, в щастя, в радость, в волшебство, в магію. І якщо цього дитина загасити собі, то я думаю, що ми будемо всі не на той землі жити, як зараз. Я думаю, що потрібно його відсюди і такі мультяшні, мабуть, історії. Для Анастасії Полинько ця виставка є дебютом, хоча займається малюванням також з дитинства. Та на відміну від Лілії закінчила художню школу. Основною професією художниці є ілюстрування дитячих книг. Анастасія задіяна в проєкті з англійської мови для дітей найменшого віку. На цій виставці презентувала 9 робіт. Її псевдонім – Анастасія Wild Fox. У своїх картинах зображає героїв східних казок. Я не могу сказать конкретно какой-то стиль, потому что, ну, это живопись, но это можно где-то отнести к импрессионизму, это можно где-то к классике, да, отнести, но конкретно вот стиль я, например, для себя не могу выделить. Я думаю, что это фантазия. Я не могу их пока объединять, потому что они у меня сейчас очень разные, потому что вдохновение, ну, знаете, такое очень странное. Оно может прийти из вообще такого неизвестного источника. Побачити картини Лілії Футурист та Анастасії Wild Fox можна протягом 2 тижнів. Южненська міська галерея працює щодня, окрім неділі та понеділка, з 10 до 18 години. Вхід вільний.